Новограді-Волинському в центрі міста вже як 2 роки функціонує унікальний спеціалізований медичний заклад – Центр здорового хребта. Здоровий хребет – здорова людина. І це не просто слова. Від болю в спині ми іноді не можемо ходити, сидіти або навіть лежати. Ми кардинально відкрили новий заклад. Це та лікувальна установа, де до проблеми кожної конкретної людини підхід комплексний. В Центрі здорового хребта надають комплексне лікування та реабілітацію захворювань опорно-рухового апарату та нервової системи. Для нашого маленького містечка Центр здорового хребта – це прорив. Якщо раніше потрібно було їхати в обласні центри, можливо і далі, то сьогодні можемо запропонувати вам вирішення проблеми у нас. При зверненні до центру вас оглянуть, проконсультують, за необхідністю призначать додаткові аналізи і вже після цього запропонують курс лікування. Ну, взагалі спеціалізація ортопедії та травматології займається проблемою опорно-рухової системи та лікування порушення біомеханічних функцій, травми опорно-рухової системи, патології суглобів і навіть хребта. В основному люди до нас звертаються з білю у хребті та оніміння там кінцівок, це рук та ніг, головні болі, головокружіння та інші захворювання нервової системи. Ну, дуже часто, якщо якісь ці симптоми, болі в грудній клітці, болі в лівій половині грудної клітки, можна подумати, що це просто якась невралгія, але насправді це можуть бути проблеми з серцем. Для того, щоб краще розібратися з цим, ми знімаємо кардіограму, опитуємо хворого, обстежуємо і тоді вже займаємося лікуванням. Займається або невролог, або якщо це проблема не неврологічна, займається кардіолог. Ми використовуємо новітню прогресивну фізіотерапевтичне обладнання, так? Це ударна хвильова терапія, лазер високої інтенсивності. Також використовуємо регенераторні методики, так, це плазматерапія, як в ортопедії травматології, так і в вертебрології. Тобто при захворюванні суглобів, при захворюванні сухожилків, м'язів, так і міжхребцевих дисків. Окрім професійних консультацій та лікування, в Центрі здорового хребта широченний спектр послуг, серед яких не останнє місце займає лікувальна фізкультура та різноманітні масажні процедури. А кваліфіковані реабілітологи ставлять на ноги пацієнтів з хронічними захворюваннями. На нашому рахунку сотні вдячних клієнтів, тисячі вирішених проблем і позбутих болю. Приємно зазначити, що це робиться без оперативного втручання, що вже, само собою, бонус. Що також важливо, тут вам не доведеться годинами чекати на прийом до спеціаліста. Якщо все ж таки виникнуть проблеми зі спиною у вас чи ваших рідних, поспішайте у наш Центр здорового хребта. Оздоровлення гарантуємо. Середня ціна послуги в Центрі здорового хребта – 200 гривень. Вартість може коливатися від складності послуги. Якщо вам необхідна консультація або просто вирішили дізнатись про послуги, що тут надають, звертайтесь за номером 098-466-9909 або отримуйте інформацію безпосередньо в Центрі здорового хребта за адресою місто Новоград-Волинський, вулиця Пушкіна, 5. Бажаємо вам міцного здоров'я і довголіття. Знаємо, вміємо, практикуємо.